Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас 1 лютого, і ми сьогодні будемо дивитися, скільки виробила моя сонячна енергетика теплової енергії, електричної енергії, бо в мене ще й колектор сонячний є. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, в мене канал про альтернативну енергетику, тільки в такому економному плані, народна енергетика, таке доступні варіанти саморобного теплового насоса, там його зробити недорого зовсім. У мене є про це відео, там як його робити. У мене, мабуть, найбільше відео на Ютубі про тепловий насос саморобний. О, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, такий народний варіант теж для опалення, ГВС, електроплитки, сонячний колектор і вітрогенератор. Заходьте в опису під відео, там всі будуть посилання на плейлисти. Дивіться там, що хочете. О, ну і сьогодні, як бачите, такий чудовий сонячний деньок. 1 лютого, я вже це сказав, да, сонячні панельки працюють, зараз підемо подивимося, скільки вони видають, скільки вони зробили засічення електроенергії. Я вам так скажу, з досвіду власного використання, я вже не перший рік так використовую, сонячну енергію використовую, так би мовити, да, що уже з кінця лютого, початку березня, мені сонячної енергії буде вистачати на все. На все. Тобто і на опалення, і на гарячу воду повністю, і на електроплитку приготування їжі. Тобто в мене своєї енергії буде вистачати на все. Мені там не важливо, яка буде температура на дворі, там, чи холодно. Мені важливо, щоб було хоч більш-менш сонячний день у березні. І тоді мені я... Ну, так от, дивлячись навіть на попередні роки використання, то в березні, вже з початку березня, якщо такі більш-менш не зовсім темні дні, то я використовую тепловий насос, включаю тільки на ніч по нічному тарифу. О, там взагалі виходить копійки, воно і так копійки виходить, той тепловий насос використання. А якщо стільки по нічному тарифу його використовувати, то взагалі там... суцільні копійки, шара сплошна. О, або, ну, коли взагалі хмарний день, такий темний, хмарний день, в березні, тоді, да, тоді я в день ще теж. Але там вже, наскільки я так пам'ятаю, то вже там, ну, мало-мало кіловат він споживає. Взагалом, десь приблизно, оце так кінець лютого, початок березня, вже починає рулити сонячна енергетика. Рулить. Тобто, всі, у кого є сонячні панелі, всі, хто їм користується, нам потрібно до існувача тільки до початку березня, і потім у нас на все хвататиме всього самої електричної енергії. О, тобто зараз поки що рулить ще тепловий насос, це основна кількість енергії для опалення, ГВС там і ну що ще, і все. О, а от уже з кінця лютого, початку березня, вже почне рулить сонячна енергетика, тобто тепловий насос вже відходить на другий план просто по ненадобності. Просто по ненадобності, бо хватає сонячної енергії от так от на все. О, от ви бачите за мною мій масивчик 4-кіловатний сонячний. Це тут 4 кіловата панельок. Воно сонечко у нас. Ось так ще воно, ще тільки десь скільки, 12 годин, воно тільки... Так, починаю сюди повертатися, бо це поле у мене розташоване на, дивиться на південний захід. Південний дах, захід. От, на даху у мене ще є одне таке саме поле 4 кВт, воно дивиться на південний схід. Я спеціально так їх встановив, щоб мати для себе, це не для зеленого тарифу електростанція, для себе, щоб мати цілий день достатню кількість енергії. А в день її і так вистачає, я вже це казав. Головне, щоб вистачало вранці і ввечері. Так, ідемо ще йти. Підемо подивимося, що в мене ще є сонячне. О, а ось ми біля сонячного колектора. Він теж дивиться на південний захід. Ну да, це, да, ну, ближче до заходу, ближче до півдня, ну трошки на захід. О, і він вже вмикнувся. Давненько вже вмикнувся і працює. Площадь колектора – це 3 секції по 1 на 2, тобто 6 метрів квадратних площадь цього сонячного колектора. Він під полікарбонатом, як я його робив, там дивіться, в
плейлисті там все є, це проста конструкція, кожен може зробити, це все недорого. І він досить непогано в таку погоду нагріває мою хату. 60 метрів квадратних у мене хатинка. От. Ну, там ще пристройка, там воно все разом, якби. Не дивіться, що воно таке довге. Оце тільки пів хати, оце будівлі хата. А далі там гараж і все остальне. От. Хата втеплена пінопластом, як ви вже замітили. І тому мені вистачає мінімальної кількості енергії. Хоча вона зараз і не мінімальна. Зараз з колектора із сонячних панелів там кіловати пруть. Кіловати аж. О, ну підемо зараз подивимося, що воно там пре. О, тобто колектор, якщо надумаєте робіть відразу великий. Не робіть оті іграшки там такі метр квадратний колектор, 2 метра квадратних. Ну це мало, це просто мало. Якщо порахувати там, що взимку десь 400-500, там мабуть 500 ват і нема з квадратного метра, то що ви будете мати з маленького колектора? А з цього колектора, з такої величини, там 6 квадратних метрів, навіть по 400 ват порахувати, то це скільки? 64, 22 і 4 кВт. Ну хай 2 кВт, але йде з цього колектора як мінімум 2 кВт. Це вже хоч щось. А якщо була б одна секція, то що ж це там було б? Єрунда. 800 ватт получається. Та яких, мабуть, і 800 не було б. Тобто, якщо вже робить, то робить. До речі, один мені ще й глядач писав, я теж тепер жалкую, що я так не зробив. Він каже, завалю фронтон, оцей, ну фронтон, зрозуміло, що. І поставлю замість фронтона суцільний колектор. Уявляєте собі? Я оце потім теж це так прочитав, подумав і жалкую, що я теж так не зробив, що не зробив весь оцей фронтон. Надо було убрати його повністю. Ну він ніяку таку несучу роль не виконує, фронтон. Ніяк, це просто затулить цю дірку. Криша ж на ньому не стоїть. Спокійненько собі розбирає його і все. Там доски понастеляв, позв'язав. Все це, щоб прозрачне було. Потім обшив полікарбонатом, зробив хід-вихід. Даже можна декілька входів-виходів з нього. І такий розмір у колектор, ви уявляєте собі, розміром з фронтон. І скільки він би тепла давав. Ну, от, це вам ідея. Хто ще не зробив колектор, то це вам буде така гарна ідея на майбутнє. Може в когось так вийде. То це було б дуже супер. Так, ідемо дивитися. Здається, чуть, да, як вентилятор працює. Да, здається, вам чуть. Ідемо дивитися, що воно це все дає. Так, ось ми вже біля терморегулятора, вентилятора сонячного колектора. І зараз оце він міряє температуру, і вона росте, бо ще тільки 1.12, а сонечко повертається на колектор. Тобто вона буде, ну не знаю, скільки буде, ну градусів 40. А мабуть більше, 45 до 50, мабуть, доросте сьогодні. Хоча на дворі так прохладненько. От така щас дме температура мені з колектора мого сонячного. Бачите, 35 градусів і там досить потужний вентилятор. Так, ідемо дивитися, що там панельки дають. Так, а ось я вже... Хто, може, не бачив біля щитової своєї сонячної електростанції. Да. Оце вся моя сонячна електростанція між панелями і нагрузками. Оце все, що є. Все. 2 ватметра на кожне поле на даху, 2 автомата справжніх на постійний струм. Ось от такі, з AliExpress. Вони і недорогі, і для постійного струму видно, да? 1000 вольт. О, і отакий от контролер ступеневий, ступенчатий, з отакими от твердотільними реле, які, ну, як ключі виконують, вмикають чи вимикають мені якесь навантаження, щоб підтримувати напругу в точці максимальної потужності. Так, дивимося, що в нас виробило поле на даху за... січень місяць. І воно в нас виробило, ось бачите, знизу 70 кВт годин. Зараз 219 вольт.
7, почти 8 ампер, 1700 ватт. Ну, вже сонце так, вже після обідня, воно раніше більше видавало це поле, бо воно на південний схід. Вже воно буде потроху падати, потужність цього поля. А потужність цього поля, там, де ми тільки що були, буде рости ще. Вона вже ось 2400, майже 2,5 кВт, але вона ще, я думаю, до 3 підросте. 11 ампер. І за січень місяць це поле виробило теж 70 кВт-годин. Бачите, да? 70, це, так, давайте ми обнулимо вже на слідуючий місяць. О, 0,00. І тут. Все, 0,00. О, тобто 140 кВт-годин за січень виробила сонячна електростанція без інвертора ЕКБ на 8 кВт. Ну, звісно, це мало, але ж, що ж ви хочете, все ж таки зима, січень, о, ще не березень. В лютому, надіюсь, буде більше, думаю. От такий, щоб деньки, як зараз, оце. Щоб кожен день, так то було б непогано. Ну, добре. От такі от результати. Порахувати енергію сонячного колектора я не знаю як. От, бо там треба виміряти об'єм прокачки повітря, температуру вхідну, температуру вихідну. Ну, температури, в принципі, виміряти не важко, от об'єм прокачки, як його виміряти точно. О, ну, як на мене, коли сонячна погода, то досить непогано він і видає. Теж в кіловатах, ну так, ощутительно так, по враженням, ну, порівнюючи, наприклад, сонячну електростанцію, я бачу, як вона гріє, і настільки кіловат, я можу вже порівнювати колектор. О, ну а так от попрацювала сонячна електростанція за січень. Будемо чекати уже початку березня, початку весни, тоді вже почне наша сонячна енергетика рулити на повну потужність. О, тоді вже піде жара. Ну все, що кому не зрозуміло, дивіться відео, там все є в мене в плейлистах, всі відповіді. Ще кому щось може залишиться незрозуміло, то питайте, пишіть. Всім відповідаю. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.